Добрий вечір. В ефірі телеканалу «Миколаїв» програма «Крапки над І». В студії працює Марія Савицька. Цей тиждень був багатим на події, про них коротко далі у нашому традиційному калейдоскопі, а на деяких ми зупинимось трохи детальніше під час випуску. Понеділок, 19 вересня, президент України Петро Порошенко підписав розпорядження про звільнення з посади голови Доманівської районної державної адміністрації Миколаївської області Василя Іванченка. Влітку цього року він був засуджений на 4 роки за перевищення службових повноважень. Та вирок так і не набув чинності, адже очільник району подав апеляцію. В Миколаєві відбувся фестиваль військової пісні «Пісні, народжені в АТО». Військовослужбовці, учасники антитерористичної операції з різних куточків України заспівали зі сцени про жахи війни та свої сподівання на мир. Вперше подібний концерт відбувся у Дніпрі. Вівторок, 20 вересня. На Миколаївщині з робочим візитом перебував міністр соціальної політики України Андрій Рева. Він куратор нашої та ще кількох областей України в питанні підготовки до опалювального сезону. Завод «Океан» знову опинився у центрі уваги засобів масової інформації. В столичній агенції «Інтерфакс» відбулась прес-конференція, призначеного судом арбітражного керуючого підприємством і голови комітету кредиторів заводу. Подробиці далі у випуску. Рятувальники на честь професійного свята завітали до дитячого садочку «Вишенька» з інформаційно-роз'яснювальною програмою. Вони підготували для малечі цікаву розповідь про історію становлення та розвиток пожежної охорони, а також про сучасну професію пожежного рятувальника. В рамках виставкового циклу «Нові імена Миколаївщини» в обласному краєзнавчому музеї відкрили персональну виставку художника Василя Нікітіна. Організаторами виступили обласний центр народної творчості та творче об'єднання «Прибужжя». Середа, 21 вересня. На черговому засіданні Миколаївського клубу директорів представили новий проект «Презентація бізнесу члена клубу», який має сприяти продуктивності роботи цієї організації. В Миколаєві відбулись змагання на кращу ланку газодимозахисної служби серед підрозділів Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Взяли участь 29 команд. Четвер, 22 вересня. Президія Миколаївської обласної ради відбулась напередодні позачергової сесії і виявилась доволі галасливою. Частина депутатів вимагала включити до порядку денного звіт очільника області. Цього ж дня відзначали День партизанської слави. Міська та обласна влада разом з ветеранськими організаціями привітали тих, хто пройшов Другу світову війну, а також віддали данину загиблим підпільникам. А у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького відбулася зустріч з миколаївською поетесою та композитором Анною Олейниковою, яка презентувала нову збірку пісень «Пори року». П'ятниця, 23 вересня. Головною подією цього дня була сесія Миколаївської обласної ради, під час якої сталися несподіванки. До участі у ній запрошували навіть прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, міністра інфраструктури Володимира Омеляна та виконуючого обов'язки голови «Укравтодора» Євгена Бараха. Запрошення вони проігнорували, втім засідання виявилося вельми цікавим. Подробиці далі. Лісівники Миколаївщини б'ють на сполох. Коштів на виплату заробітної плати немає, підприємства на госрозрахунку. Втім, заробленого не вистачає. Відтак люди звільняються, а ті, хто залишився, переведені на 4-годинний робочий день. Майже сотня представників галузі зібралась на мітинг. У читальній залі Миколаївського національного університету імені Сухомлинського відбулася презентація збірки поезії «Невідома» для автора Сергія Коломійця. Це перша книга. До збірки увійшли 43 вірші інтимної лірики у 4 концептуальних розділах. Субота, 24 вересня. Цієї ночі миколаївці мали змогу відчути відголоски землетрусу, що стався у Румунії. Експерти оцінили силу нічного поштовху на території нашої області 2 або навіть 3 бали за шкалою сейсмічної активності. Навіть такої сили підземних поштовхів вистачило, щоб в квартирах українців почали підстрибувати шафи, гуркотіти люстри. Відголоски землетрусу відчули жителі Миколаєва, Одеси, Запоріжжя, Херсону, Чернівців та Києва. Під Миколаєвом на Широколанівському полігоні стартували масові польові навчання резервістів-артилеристів. Майже 500 чоловік протягом 10 днів удосконалюватимуть свою фахову майстерність. Більшість резервістів – це демобілізовані, проте тимчасово вони знов повернулися до армійського життя.
На Миколаївщині з робочим візитом перебував міністр соціальної політики України Андрій Рева. Після колегії облдержадміністрації Андрій Олексійович дав прес-конференцію для місцевих засобів масової інформації. Говорили про готовність Миколаївщини до опалювального сезону та нові законопроекти, що готує міністерство. На сьогодні левова частка звернень до міської влади – це питання соціального захисту. Андрію Реві показали не тільки добре облаштоване приміщення управління. До речі, раніше працівники приймали громадян зовсім в інших умовах. А для людей похилого віку та з інвалідністю жодне поруччя не буде зайвим. Зараз тут просторі кабінети, архів. На бесіду з громадянами соцпрацівник може приділити достатньо часу. Є все необхідне. Тим, що побачив, київський гість залишився задоволений. Бачите, що тут люди досвідчені, небайдужі працюють, які люблять свою роботу. І ці умови, які ми бачимо, які створені, вони свідчать про те, що міська влада Миколаєва приділяє значну увагу саме питанню забезпечення діяльності органів соціального захисту населення. Конечно, здесь есть еще куда расти, есть еще что улучшать, но очень надеюсь, что, во-первых, получив такое хорошее помещение, мы сможем сделать легче работу работников и, конечно же, посетителей, потому что это наша главная цель, чтобы получатели субсидий, получатели услуги городской власти чувствовали себя здесь удобно и комфортно. І тут не залишили поза увагою питання житлових субсидій. Зокрема, те, що частина городян вважають, що згодом всі нараховані таким чином виплати доведеться державі повертати. 21 рік, шановні громадяни, вже існує ця програма. Ні в кого квартиру не відібрали. Квартири продавалися і куплялися, дарувалися, обмінювалися і так далі. І жодного разу не виникало питання про те, що хтось комусь повинен повертати належну субсидію. Чому? Тому що в самому порядку призначення субсидій чітко записано. Субсидія – це безповоротна адресна державна допомога. Тож, як зазначив міністр, звертатись за призначенням житлових субсидій можна і потрібно. Міністр соціальної політики України Андрій Рева впевнений, що опалювальний сезон Миколаївській області розпочнеться вчасно. Під час колегії, в якій він взяв участь, доповідали відповідальні за це особи і запевнили, що в області все гаразд. Втім, є певні проблеми, в тому числі і з невчасним оформленням субсидій, впевнений міністр. Одним із таких важливих елементів підготовки до опалювального періоду є робота по призначенню житлових субсидій. В цьому відношенні, на жаль, у нас є питання до міста Миколаєва. Тут, на жаль, якщо взяти на 10 тисяч населення, то при середньому показнику в області 1132 домогосподарства на 10 тисяч населення, в самому місті лише 880. І це не тому, що в місті Миколаєві живуть більш заможні люди, а тому, що, на жаль, в цьому відношенні у нас є резерви, які необхідно використати для того, щоб забезпечити соціальний захист тим людям, які його потребують. Ну, добре, якщо ми вже говоримо про опалювальний сезон, така, ну, може, зараз я буду говорити суб'єктивно, але представники галузі теплопостачальних підприємств кажуть, що тепла енергетика в Україні лежить. Рахунки арештовані, яким чином почнеться опалювальний сезон за таких умов? Я 20 років працюю в органах влади, і я кожен рік перед опалювальним сезоном чую приблизно оце все. Те саме. Якби я чув щось інше, я б здивувався. Ну, це принцип той, знаєте, от, треба якомога більше скаржитись на ситуацію для того, щоб тобі допомагало. Якщо ти не скаржишся, відповідно, ти не привертаєш увагу влади і таким чином залишаєшся сам на сам з проблемами. У них вже ціла методологія відпрацьована, що робити для того, щоб отримати або додаткове фінансування, або додаткову державну підтримку. Але в той же час, дійсно, у них є ряд дуже суттєвих проблемних моментів, які необхідно вирішувати системно і на державному рівні. На державному рівні. Так. Це, в першу чергу, проблема взаємовідносин з НАК «Нафтогаз України», які сьогодні, на мою думку, будучи організацією, яка в багато в чому зберігає риси монополіста, поводить себе по відношенню до підприємств «Теплокомуненерго», як іноді банк поводить себе по відношенню до клієнтів, які ми заборгували. Треба розуміти, що підприємство «Теплокомуненерго», хоч воно і працює в ринкових умовах, але воно не зовсім підприємство, яке має на меті отримання прибутку. Все-таки їхня функція, в першу чергу, це забезпечення теплом і гарячою водою
мешканців. І отримання прибутку якраз в цьому ряду у них не стоїть на першому місці, як у будь-якої комерційної структури. Тобто вони в першу чергу виконують комунальну функцію і, я б сказав, соціальну. І ставитись до них як до звичайнісінького суб'єкта комерційного на ринку, напевно, не є зовсім правильним. В цьому відношенні, очевидно, державі потрібно відрегулювати стосунки між державним підприємством, яким є НАК «Нафтогаз України», і відповідними комунальними підприємствами, такими як, наприклад, є «Миколаївоблтеплоенерго». Таке ж точно проблеми по взаємовідносинам з НАКом є і в Чернігові, де я був, і доповідають мої колеги з інших, які бувають на колегах в інших областях, що це системна проблема. І вже є певні пропозиції, як її необхідно вирішувати. Я думаю, що уряд цю проблему теж розв'яже. Крім того, впевнений Андрій Грева, наприклад, комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго», на якому сьогодні є заборгованість по заробітній платні та арештовані рахунки, цілком може працювати з прибутком, навів приклад аналогічного вінницького підприємства. Я буду посилатися на власний досвід, тому що мені теж довелося працювати в органах влади на регіональному, місцевому рівні. Основна сфера діяльності цього підприємства – це все-таки місто Миколаїв. І вони працюють в основному все-таки на місто. Здебільшого. І, напевно, не зовсім правильно, коли таке підприємство, яке, власне кажучи, має сферу своєї дії територію міста Миколаєва, знаходиться в підпорядкуванні і у власності трошки іншої структури влади, органів влади. В місті Вінниці, де ми працювали, одним із перших рішень міської ради було все-таки те, що ми прийняли в комунальну власність Вінниця «Міськтеплоенерго». І це підприємство потребувало серйозної тоді реструктуризації, воно потребувало зовсім іншого менеджменту, воно потребувало інвестицій. А для того, щоб ці інвестиції прийшли, потрібно було розробити інвестиційну програму, потрібно провести було аудит цього підприємства, в тому числі енергоаудит, подивитися, які у них є нерентабельні котельні, які райони, можливо, не потрібно тримати на централізованому паленні. Така робота в нас велася протягом 10 років, і сьогодні в місті Вінниці підприємство «Міськтеплоенерго» – це зовсім не те, що ми отримали 10 років назад. Я думаю, що це такий же шлях пройде і миколаївське підприємство. І наскільки я чув, що керівник міста теж зацікавлений в тому, щоб це підприємство перейшло в комунальну власність міста, і він готовий займатися цими питаннями. Я думаю, що він не залишиться сам на сам своїми проблемами. А що стосується того, як це підприємство повинно працювати далі, звичайно, воно не виживе без інвестицій. Тому що будь-яке підприємство потребує розвитку. Закладати сьогодні в тариф інвестиційну складову, я думаю, це нерозумно. Це вже занадто. Це вже буде занадто. Думаю, що коштів міського обласних бюджетів буде недостатньо. Значить, потрібно буде звертатися в фонд регіонального розвитку. До речі, в бюджеті на 2017 рік передбачається збільшення коштів в цьому фонді на 3 мільярди гривень. Якщо буде відповідне звернення обласної міської влади, буде відповідний проєкт, то, я думаю, можна розраховувати на якісь кошти із цього фонду. Крім того, знову ж таки, за досвідом своєї роботи попередніх, скажу, що ми активно залучали кошти Європейського Союзу і навіть кошти Швейцарської Конфедерації. І саме на ці кошти проводилась модернізація як систем теплозабезпечення, будівництво нової котельні на твердому паливі в місті Вінниці. Хочу вам сказати, що в кожному будинку встановлювалися індивідуальні теплові пункти, які регулювали подачу тепла в залежності від температурного режиму. Тобто велася серйозна робота по тому, щоб вивести на рівень рентабельності це підприємство, щоб воно не було збитковим і щоб воно надавало якісну послугу населенню. Я думаю, що якщо буде зацікавленість, звичайно, колеги з Миколаєва можуть поїхати і вивчити цей досвід. Так, я думаю, що це буде корисно, тим більше, що коли цей досвід, про який я кажу, він реально успішний. Під час ефіру, уривки з якого ми показували раніше, я поставила запитання про борги населення та підприємств перед КП «Миколаївоблтеплоенерго». Міністри місцеві посадовці запевняли, що їх не існує. Населення начебто розрахувалося 100%, звідки тоді взявся борг у понад 30 мільйонів гривень. Та ще приблизно стільки ж мають сплатити підприємства міста за певні послуги. Питання риторичне. Під час позачергової сесії Миколаївської обласної ради, яка відбулася в п'ятницю, крім іншого, порушувалось питання призначення директора на зазначене комунальне підприємство.
Саме засідання виявилося надзвичайно емоційним. Місцеві депутати почали впроваджувати в області столичну моду на бійки біля трибуни та порушення регламенту. Подробиці далі. Сьома позачергова сесія Миколаївської обласної ради сьомого скликання починалася цілком прозаїчно. Депутати зібралися, аби обговорити питання життєдіяльності області, про те, як використовують кошти на ремонт доріг, поговорити про початок опалювального сезону та ситуацію, яка склалася на комунальному підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго». Корективи, які зробили цю сесію унікальною, на самому її початку вніс позафракційний депутат Максим Нівінчений. Без попереднього обговорення на комісіях він запропонував внести зміни до порядку денного і проголосувати за висловлення недовіри першому заступнику голови обласної ради Михайлу Соколову. Я прошу, шановний Максим Андрійович, займіть своє місце в залі. Вас, ми ще не проголосували за порядок денний. Статті номер 56 пункта 2.3 закону о місцевому самоуправлінні. Що? Батьківщина не возражає прийняти за основу, а потім розглядати кожен питання в віддільності. Що зібрали 28 підписів депутатів, це обов'язковий момент. Я прошу, щоб ви поставили перший питання о підняті недовір'я Михаилу Соколову, снятие его с должности. Обязательно поставить этот вопрос в самом начале, потому что у меня есть информация о том, что сейчас проводится работа с депутатами, о том, чтобы они разошлись, заговорить и так далее. Я вам передаю этот документ, пожалуйста, его необходимо включить. 28 депутатів обласної ради погодили з ініціативою Максима Нівінченого і поставили свої підписи, аби достроково припинити повноваження Соколова у зв'язку із втратою довіри. Цього достатньо, аби внести питання до порядку денного. Однопартієць Михайла Соколова Сергій Чмирь намагався відмовити народних обранців від такого кроку. Обласна рада працює в нормальному режимі і немає сенсу зараз дестабілізувати ситуацію. Тим більше в той час, коли область без керівника. Я думаю, що у нас слабка, немає губернатора, немає заступника теж всім зрозумілим причинам. Я не хочу сказати, що виконуючий обов'язки, він працює і старається, але в такому статусі йому, звісно, теж важко працювати. І якщо ми зараз почнемо дестабілізувати і обласну раду, я думаю, що ні до чого доброго це не доведе. Можливістю висловити свою думку скористався і герой багатьох доволі скандальних публікацій Федір Барна. Ймовірно, вважає, що саме він має моральне право звинувачувати Соколова в корупції. Я пам'ятаю, як Михайло Володимирович Соколов пішов на посаду, як балотувався, нас тут всіх агітував, що він прийде, консолідує. Він дійсно консолідував потоки, теми і схеми. Аеропорт Миколаївський, можна похлопати, дивіться. Аеропорт Миколаївський, привів діятеля. Це наш суперменеджер, і будуть інвестиції, в сентябрі полетим. Сентябрь сьогодні закінчиться, коли полетим? Не полетіли. Діятель труп покосила, не тихонько, маніпуляціями, я ще потім Боню спрошу позже, перевели його в агентство розвитку, туди поставили свого чоловіка, який в кабінеті крутиться. Провел деятеля, навязал Виктория Москаленко помощникам, говорит, к себе не бери. А почему к себе? К себе он не взял? Потому что знал, что этот деятель будет брать взятки. Я говорю сейчас за Левченко, друга байкера, который в бегах. Привел его сюда, тот деятель наладил поставки, я имею в виду денежных средств в кабинеты Соколова. Федір Барна взагалі під час цієї сесії поводився не дуже коректно, чим заслужив гнівну тираду голови обласної ради Вікторії Москаленко, яка нагадала депутату, що висловити недовіру можна не лише її першому заступнику. Федір Петрович, я вам роблю останні зауваження, тому що питання по вашій недовірі теж так буде підніматися. Саме мною, тому що ви ведете себе по-хамськи. Ви працюєте замість голови обласної ради. Михайло Соколов здивувався, коли почув про можливість втратити посаду. Втім, обличчя тримав. Я розумію, що є елемент політичної розправи. Я розумію, що дане крісло воно буде займатися ще многими тут в залі. Перші зами, головами будуть многі тут в залі. Поэтому у меня никаких возражений нету. Я считаю, что если кто-то из депутатов, и тем более 1/3, настаивают на вынесение, давайте проголосуем, нет проблем. Будет більшість, уступлю кресло без проблем, судиться не собираюсь. Внести питання до порядку денного вдалося далеко не одразу. Чотири рази депутати переголосовували стосовно цього. Використовували і мандати, і електронну систему голосування. Суперечки тривали довго, втім Максиму Нівінченому нарешті вдалося продавити своє питання. Прибічники Соколова були не менш активними.
Пожалуйста, Игорь, пожалуйста, на это обращайте внимание. Шановные, пожалуйста, мы сейчас разбираем. Я вас прошу. Під кого область віддаєте? Ви під кого не готовите область? Під кого готуєте область? Пожалуйста, посмотрите. Історія про це каже. Ви це розумієте чи ні? Кожна ваша фамілія буде в історії. Максим, як воно зараз зміниться, ви самі це побачите. Максим, хватит. Не надо нічого, хватить. Еще раз посмотрите. 31 голос. 31 голос плюс 2. 31 голос плюс 2. Скажи, друзья, а він був в АТО, послухай його. Ви депутати, я не був. Вот, все, пожалуйста, не надо. Пожалуйста, 31 плюс 2 голоса. Після довгих обговорень стану доріг, пошуку винних в тому, що вони не ремонтуються, та гучних заяв з боку народних депутатів, які були присутні на сесії обласної ради, приступили до питання стосовно Михайла Соколова. З 53 депутатів, які взяли участь у таємному голосуванні, 39 висловили свою недовіру першому заступнику голови, проти 5, утримались 9. Соколов одразу зібрав речі на столі президії та пересів до інших депутатів своєї фракції. Этот вопрос прозвучал неожиданно, и я думаю, что присутствие двух депутатов от блока Петра Порошенко, и один из них курирует наш край, они оказались не случайны, просто местным элитам, теневым элитам, видимо, неудобно иметь не ручного первого зама, и просто произошла расправа с человеком неудобным, который не готов танцевать под дудку, как некоторые политические силы определенных элит, прямого отношения даже к политике не имеющих. Я готов был принять любое решение и так далее, вот. Но когда уже голосование о унесении дошло до абсурда, когда один и тот же вопрос вопреки законодательству там уже со второго раза, потом с третьего раза, уже повестку дня утвердили, перерыв объявили еще с четвертого, ну такого абсурда не бывает, это антизаконно все. Ну я думаю, мы с юрслужбой посоветуемся, с центральным офисом Батьківщини, хотя для нас не является эта посада политически важной и значимой. Як правило, всі питання, які виносяться на розгляд сесії, перед тим обговорюються на комісіях обласної ради. Питання стосовно висловлення недовіри Соколову зайшло, так би мовити, з руки. Те, що лише з четвертого разу воно потрапило до порядку денного, говорить про його замовний характер. А ще демонструє абсолютну беззубість голови обласної ради Вікторії Москаленко. Переголосовувати можна було безкінечно. Чому депутати не скористались такою можливістю, коли, наприклад, відмовляли інвалідам АТО у фінансовій підтримці? На фоні того, що в п'ятницю відбувалося в сесійній залі, це виглядало щонайменше цинічно. Втім, сьома позачергова сесія не завершилась, депутати зробили перерву до вівторка. Ставитимуть крапку в питанні ефективного функціонування комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» та обговорюватимуть можливе призначення Володимира Березницького на посаду директора КП. Тож, шоу must go on. Миколаївгаз продовжує спроби встановлювати газові лічильники на будинки. Це попри відмови мешканців. Люди чинять опір, як можуть, адже переплачувати за те, що не вживали, не хочуть. Так розпочався сьогоднішній ранок для мешканців будинку за адресою вулиця Колодязна, 5Б. Тут чекали на працівників Миколаївгазу, які мали отримати підписи людей під згодою на встановлення лічильника. Мешканці проти. Працівниця Миколаївгазу, почувши, що під'їхала знімальна група, швидко тікає. Люди говорять, що до нашого приїзду розмови були геть інші. Денег Київ не дав, а от кому успіли, тому поставили. А нам ставлять домові щочки, і хто відказався, значить, будемо в три рази дорожче платити. В цьому будинку більшість мешканців – пенсіонери, тому платити за когось і не бажають, і не в змозі. Крім того, 26 квартир зі 108 тут вже мають поквартирні лічильники. Як бути мешканцем цих квартир? До речі, досі ніхто не прокоментував це. Она будет столько за будет топить, а я не буду топить, я буду экономить. А зачем я буду столько за газ? И газ и так дорогой еще платить. Ну это, ну я не знаю, что-то должны решать. Незадоволені й тим, що на оголошенні, що вивисили на будинках з цього приводу, не вказано, що встановлювати будуть лічильники. Написано просто газові прилади, але ж під це визначення підпадає будь-який прилад. А поки своє обурення миколаївці висловлюють зборами у дворі, хоча готові і на більше. И Верховная Рада говорит, незаконно, а мы должны бороться. Ну что это такое?
Цього дня подібні протести відбулись на кількох миколаївських подвір'ях багатоповерхівок. Чи вдасться людям відстояти своє право платити лише за те, що споживають, невідомо. Вони сподіваються, що їх почує влада і допоможе. В п'ятницю, 23 вересня, в програмі «Чим живе область» брав участь голова правління публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз» Богдан Стигній. Він пояснив, чим зумовлене встановлення будинкових вузлів обліку газу та чим може закінчитись для споживачів активна позиція і небажання допустити газовиків до будівлі. Альтернатива є – встановлення індивідуальних лічильників. Законодательно в этом смысле дал возможность людей все-таки побуждать также со своей стороны выполнять требования этих законов, да, законодательных актов. Есть так называемый акт о нарушениях, он является неотъемлемой частью кодекса газораспределительных сетей. Вот мы подъезжаем, например, к дому, хотим осуществить установку домового узла учета, нам физически препятствуют это делать. Мы оформляем акт о нарушениях, заполняем все обстоятельства, суть нарушения. И индивидуально каждого жильца этого дома об этом уведомляем. Он должен под роспись этот акт подписать, что он должен подтвердить, что он официально, что он отказывается. Пускать вас? Вот. Если не пускает, то мы работаем через почту, мы работаем через ГИРЦ. То есть мы что? Городской информационно-расчетный центр. Через курьеров, то есть мы в тот или иной способ находим возможность, либо через своих контролеров находим возможность индивидуально каждого ознакомить с сутью нарушения, да, и добиваемся того, чтобы жилец подтвердил свой отказ. В следующий месяц после этого мы направляем уведомление, когда фиксируем акт о нарушениях. Само нарушение с помощью акта, мы направляем уведомление о том, что со следующего месяца отчетного периода он будет платить за потребленный газ по повышенным нормам. Это является тоже приложением номер 9 к кодексу газораспределительных систем. И, к примеру, если при отсутствии централизованного горячего водоснабжения, это 7,1 кубического метра за одного человека в месяц, то повышенная норма составляет 18,3 кубических метра в месяц на одного человека. Сьогодні завод «Океан» знову опинився у центрі уваги представників засобів масової інформації. В столиці в агенції «Інтерфакс» відбулася прес-конференція, призначеного судом арбітражного керуючого підприємством і голови комітету кредиторів заводу. Йшлося про спробу за допомогою українських правоохоронних та судових органів передати завод у власні структури близької до російського «Газпрому». Ірина Сербін з листопада минулого року є арбітражним керуючим ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан», згідно з рішенням обласного господарського суду. Ігор Волошин очолює комітет кредиторів підприємства, створений майже 2 місяці тому. Ми зібралися для того, щоб привлечь внимание общественности из беспрецедентной, на мой взгляд, ситуации, которая сложилась в результате незаконного решения Печерского районного суда. Поданного по ходатайству Генеральной прокуратуры Украины, в результате которого было арестовано имущество завода и передано на ответственное хранение лицу, непосредственно связанное с российским «Газпромом». Скажу відверто, я була шокована не стільки арештом майна, наскільки передачею його, скажімо так, да, на відповідальне зберігання, причому неважливо навіть кому. Жодним законом України, в тому числі КПК, взагалі таке відповідальне зберігання не передбачено. Крім цього, в процедурі банкрутства майно перебуває в особливому правовому статусі. Накладання будь-яких обтяжень та арештів не допускається. І там, да, одне з головних, що будь-які дії з майном можливі лише за рішенням суду, який розглядає провадження у справі про банкрутство. В нашому випадку це господарський суд Миколаївської області, ніякий інший. Внаслідок рішення Печерського райсуду Києва, підкреслили учасники прес-конференції, діяльність комітету кредиторів та ліквідатора заводу паралізована, і процес вирішення проблем «Океану» та його колективу гальмується.
Адже нещодавно було прийнято рішення про організацію відкритих торгів з метою продажу підприємства як цілісного майнового комплексу з початковою ціною 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Саме таку суму боргів заводу зафіксував Господарський суд Миколаївської області. Лише після цього кроку можливе погашення багатомільйонних боргів із зарплати і відновлення виробництва за основним профілем заводу. Під час прес-конференції було продемонстровано відеозвернення від працівників «Океану». Ось фрагмент. Здравствуйте, Шакул Олег Петрович, строитель, работаю почти 20 лет на заводе «Океан». Мы в интернете увидели решение Печерского суда города Киева, но это возвращение на наш завод с 2011 года, человек, которого мы абсолютно, ну, хорошо знаем, это Шумило. Вот, он был здесь директором завода, и о нем отзывы, ну, мы даже не знаем, как его по имени-отчеству, честно говоря. Это, когда он руководил заводом, это человек очень далекий от судостроения. Вот, начались задержки зарплаты, по электроэнергии и газу мы не рассчитывались, ну, с поставщиками. Трехдневный рабочий день у нас начался. И сейчас этого человека опять вернуть на завод, чтобы он, ну, уничтожал завод дальше. И по этому поводу мы вот собрались и не хотим возвращения прошлого, и тем более к этому человеку. А зараз у нас в студії гість Гордій Білов, заступник Очаківського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Для нашої сьогоднішньої зустрічі є інформаційний привід, адже Очаків відзначає свій день народження. Пане Гордій, раді вітати вас у нашій студії. Вас вітаємо з таким святом. І, власне, як Очаків відзначав свій день народження? Власне, Очаків в цьому році. Ми дуже серйозно підійшли до відзначення Дня міста, і свято тривало 3 дні. Перший день, ну, враховуючи те, що ми позиціонуємо місто як історично-культурний центр, а не лише курортне місто, то свято тривало 3 дні. Проходило в рамках святкування Дня міста 2 фестивалі. Перший – це Очаківський «Барбізон», де до нас приїздили з всієї Європи художники, де робили пленер. І Очаків Fashion Week, тиждень моди в Очакові. Ми намагаємося цей фестиваль започаткувати щорічно. І сьогодні, в неділю, великий гала-концерт за участю місцевих колективів, де, до речі, проходять і численні конкурси, і конкурс «Очаківська красуня», і показ мод формату «Тижня моди в Очакові», і де ми запросили нашу молоду зірку, до речі, з Миколаївщини, це Ігор Скарженець, котрий завітав сьогодні до нашого міста. Користуючись нагодою від імені Очаківського депутатського корпусу міської ради, виконавчого комітету, мера міста Сергія Миколаївича Бичкова, особисто від себе вітаємо Очаків з Днем міста і сподіваємось, що ті заходи, що ми проводимо, вони, ну, це нам вдалося це зробити на тому рівні, на якому Очаків власне заслуговує, щоб відзначали його свято. Скажіть, будь ласка, Очаківський «Барбізон», цей фестиваль вже теж стає традиційним для вашого міста. Так, місто перетворюється на кілька днів, таке. Майже тиждень. Майже тиждень. І да. Це вже не вперше в цьому році. Це щорічно проводиться Очаківський «Барбізон», то був фестиваль «Очаківський ренесанс», де також приїздили художники. Вони чимось схожі або є? На цей раз приїхало вже із Польщі, із Арменії, із Грузії, із Білорусі, якщо я не помиляюсь. Разом 28 художників, котрі розійшлись по всьому місту, і якщо можна гуляти по місту, то побачити, там художник щось малює, тут художник щось малює. І потім всі ці роботи вони дарують нам, нашу галерею, котру ми плануємо відкрити. Більше понад 200 робіт нам пообіцяв подарувати, вже частину подарував народний художник України Микола Прокопенко, котрий в цьому році став почесним громадянином міста і галереї. Він одесит, якщо я не помиляюся, так? Він одесит, да, але дуже любить Очаків. І він
ми плануємо відкрити галерею, назвати її його ім'ям. Він дарує нам картину абсолютно безкоштовно, просто у людини така позиція, що все з собою не унесеш, а треба залишати поділитися після себе щось. І він обрав Очаків. Також слід відзначити, подякувати меценату та співорганізатору конкурсу, це Андрію Горчакову, всіх депутатський корпус, зусилля надзвичайні докладає міський голова Сергій Миколаївич Бичков, котрий, власне, є локомотивом цього всього дійства. Ну, ось, я думаю, що цей день міста Очаківці запам'ятають. Запам'ятають, в будь-якому випадку. А от скажіть, як місцеві жителі сприймають те, що Очаків настільки масштабно відзначає свій день народження? Тут, і, власне, як сприймають цих художників, певні диваки серед них? Я вам скажу, власне, що місцеві жителі, вони розуміють наші зусилля і самі докладають їх. Що відділяє місто від села? Це культура. А все ж таки Очаків – то є місто, то не село, то не селище міського типу. І, власне, те розуміння, що є культура, є місто, це просто та, знаєте, як то пустота, що була багато років, вона зараз просто заповнюється. Тобто ми входимо в ту норму, котра має бути в самому ж місті Очакові. Місцеві жителі, знаєте, сприймають не лише по дню міста, а по численним іншим заходам, по зробленим тротуарам, дитячим майданчикам, спортивним майданчикам, відремонтованих школах. Ось це сприймають жителі. А вже фестивалі «День міста», то, знаєте, то ще один епізод із того різноманіття заходів, що люди переконуються на власні очі. Власне, наскільки я знаю, у вас така доволі активна місцева громада, так? Да. 16 вересня в Очакові відбулася сесія да. Очаківської міської ради. Нарешті дійшли згоди стосовно реалізації закону про добровільне громадське об'єднання. Так. Ми кілька разів робили матеріали тут у нас на телебаченні про те, як тривали ці перемовини. І, власне, як я вже сказала, нарешті дійшли згоди. Так. Про що йдеться? Тут йдеться мова про те, що було Очаківською міською радою прийнято рішення надати згоду про добровільне об'єднання в єдину Очаківську територіальну громаду із центром в місті Очакові. Це друге питання – делегувати міського голову відповідно до закону в робочу групу по підготовці до об'єднання. Тобто Очаків вже сказав своє слово, ми згодні, делегуємо міського голову, рада делегує міського голову в робочу групу. Зараз, буквально завтрашнього дня, ми почнемо розсилати сусіднім громадам пропозиції до об'єднання. І будемо чекати на них відповіді. Очаків готовий об'єднати в собі всю Очаківську, весь Очаківський район в єдину громаду. Тому є великий сенс, по-перше, для тих самих сіл. Очаків, він спроможний жити сам. Вони більш на це мають бути в цьому зацікавлені. Безумовно. Ну, якщо я не помиляюся, кілька разів збиралися, і попередні рази ви не змогли домовитись. Ми не змогли домовитись. Тут або в чому? Слушне було зауваження робила громадськість в тім, що людей необхідно провести людям інформаційну роботу, інформаційно-роз'яснювальну роботу. Протягом всього літа статті в засобах масової інформації. До речі, дякую телеканалу «Миколаїв», що ви висвітлювали ці всі проблеми і завдяки вам, і наша внутрішня робота, і переговори в колективах. Роз'яснювальна робота. Просто людям досить просто треба пояснити, що краще, ніж всім виживати разом, ніж поодинці. І ми дійшли тієї згоди, і зараз вже ми стоїмо від кроку до об'єднання. Головне, щоб погодились всі сусідні громади. А які перспективи? Чи, наскільки ви
ну, може бачити або прогнози. Ми бачимо в Очакові все готове для об'єднання. В Очакові, а інші громади, які мають до вас приєднатися? А інші громади, от скажімо, зараз є, я знаю, що окремі села, селищні ради об'єднались в одну, там щось планують. В них нема структури, їм треба все створювати. Управління соціального захисту, управління освіти, управління культури, мол, і все, всю ту структуру, що ми маємо, навіщо це робити, якщо ми якщо зараз вже є. Вже є, да. Ми готові, ми виборів не боїмось, ми готові на них йти. І, власне, тут, знаєте, якщо сказати так, то економічно Очакові сьогодні недоцільно об'єднання, бо це потягне додаткове навантаження на бюджет. Але стратегічно, якщо дивитись і не думати лише, знаєте, про сьогодні, то в цьому є велика перспектива. Ну що ж, на цьому вимушені поставити крапку, тому що, на жаль, обмежений час у нас під час цього ефіру. Я дякую за відповіді, побажаю вам успіху і ще раз хочу привітати вас особисто і місто, в якому ви працюєте, з днем народження. На все добре. Дякую, до побачення. У Миколаївському обласному інституті після дипломної педагогічної освіти відбулася всеукраїнська науково-практична конференція «Літературний дивосвіт краян ювілярів». Захід відбувся у рамках відзначення року ювілеїв миколаївських видатних літераторів. Цей рік виявився багатий на ювілейні дати серед відомих миколаївських письменників та поетів, відомих далеко за межами Миколаєва. Тож голова облдержадміністрації своїм розпорядженням оголосив 2016 роком краян ювілярів. У зв'язку з цим в усіх навчальних закладах області відбулись літературні конкурси на знання творчості наших талановитих земляків, які лишили по собі багатий спадок. Ми сьогодні хочемо зробити перший етап, підвести підсумки тої роботи, яка була пророблена упродовж цього періоду спільно із партнерами, які зголосилися. Партнерами є ця асоціація бібліотек і управління культури. Освіта, культура поєднали спільно зусилля і сьогодні ми проводимо відповідну конференцію, де будемо презентувати напрацювання закладів як освіти, так і культури. У той самий час на державному рівні 2016 оголошено роком вивчення англійської мови, тож було вирішено об'єднати ці дві події. Запропонували навчальним закладам Миколаївської області зробити флеш-моби, провести переклади творів письменників Миколаївщини англійською мовою, розташувати їх в Ютубі і в засобах масової інформації. Такі були як індивідуальні, так і колективні проекти. До початку семінару відбулось відкриття меморіальної дошки Валерію Бойченку, українському поетові, перекладачу та громадському діячу. Який багато років працював у нас тут в інституті і багато займався видавницькою діяльністю. Його спадщина сьогодні популяризується, вона читається в школах і сьогодні відкрита в оцю дошку. Почесним гостем науково-практичної конференції був лауреат Шевченківської премії «Сучасний класик» Дмитро Кремінь. Поет особисто був знайомий з Валерієм Бойченком, Емілієм Январьовим, Миколою Вінграновським. Я з ним познайомився ще в 1974 році. Ми з ним разом відкривали пам'ятник Шевченку в Миколаєві. Я з ним був і Павличком, і Лубківським, і Мовчаном у знаменитій гімназії українській в Білому Бору 1989 року. Своїми спогадами Дмитро Кремінь поділився з учасниками конференції, які приїхали до Миколаєва з усіх куточків області. Під час заходу відбулись виступи науковців та краєзнавців, представлений досвід викладання у школах курсу «Література рідного краю», а також культурно-мистецька акція «Арт-сесія МГІ-фест». 14-й відкритий фестиваль дитячих та молодіжних засобів масової інформації України «Жмі на рекорд» відбувся у місті Святогірськ Донецької області. Участь в ньому брали журналісти з Миколаєва. Найкращі юнкорі шкільних та студентських газет, теле- та радіостудій приїхали до Святогірська, щоб упродовж трьох вересневих днів брати участь у роботі фестивалю. Його головна мета – розвиток дитячих та молодіжних ЗМІ.
Мирний Донбас знову приймає гостей з різних куточків України. Фестиваль «Жми на рекорд» цього року зібрав понад 100 юних журналістів. Цей фестиваль міг би бути ювілейним, 15-тим, але в зв'язку з війною на сході України у 2014 році він вперше не відбувся. До Святогірська боялися їхати не лише учасники з Молдови, Білорусі, Росії, а й з багатьох областей України. Утім, завдяки зусиллям ентузіастів Донецького обласного дитячо-молодіжного центру фестиваль «Жми на рекорд» знову відродили. Была шире география самого фестиваля. Конечно, сейчас немножко сложнее. Плюс еще не все хотят ехать, не все уверены, что здесь безопасно. Поэтому мы благодарны, что все приехали к нам, участники. Мы рады их встретить, принять и организовать им такой интересный фестивальный досуг. В этом году спостерігається очень интересная тенденция, что у фестивалі беруть участь редакції, які раніше, наприклад, були тільки, ну, видавали лише газету. От є такий приклад і в Покровську, навчально-виховний комплекс номер 1, Дружківці, школа номер 12. Вони раніше видавали лише газету, але цього року вони вже представили і свої роботи в номінації «Телебачення». Для юнкорів фестиваль «Жми на рекорд» – це перш за все унікальна нагода повчитися журналістській майстерності. Бо цілком вірогідно, що саме ці діти будуть розбудовувати український медіапростір. Прошлые года были команды из России, из других стран. В этом году только Украина была, но были разные области Украины. И это было очень классно, потому что мы могли знакомиться, общаться. То есть круг общения расширяется. Дальше наша медиагруппа представлялась большим количеством людей. А это тоже классно, когда нас больше, когда мы можем участвовать во всех номинациях Блиц-конкурса. Ну, это впечатляет. Цього року рівень робіт учасників фестивалю був не дуже професійним, але важливо, що юнкори представили чимало яскравих матеріалів. Я приятно удивлен, особенно после вчерашнего просмотра промо-роликов, сегодняшние вот работы конкурсные, они просто как бальзам на душу. Есть о чем поговорить, есть некоторые работы, которые, в принципе, чуть-чуть надо причесать и можно вполне ставить в эфир. Окрім майстер-класів, дискусій, творчих зустрічей, для учасників фестивалю провели екскурсію до Свято-Успенської Святогірської лаври. За однією з версій, її заснували монахи з Києво-Печерської лаври. Юні журналісти дивувалися величій красі Успенського собору та інших монастирських будівель. Оглянули національний природний парк Святі Гори. Тут знаходяться пам'ятки археології, історії та культури. Річка Сіверський Донець, Крейдяні гори – одна з трьох в Україні Святогірська лавра, первозданна природа. Це місця, які обов'язково варто відвідати кожному. І фестиваль «Жми на рекорд» – це унікальна нагода побувати в цьому мальовничому куточку України. Проживання, харчування та екскурсії для всіх учасників фестивалю безкоштовні. Цікавий соціальний проект реалізували у дитячому містечку Казка. Сонячний годинник, на який майже ніколи не звертали уваги, тепер отримав нове життя, власне, як і територія навколо нього. Завдяки кому і навіщо? Далі у випуску. В день равноденствия, осеннего равноденствия, детский городок «Сказка» открывает обновленную площадку у солнечных часов. У нас появились там красивые, креативные, оригинальные скамейки, у нас там появилась новая игровая площадка, и этому мы очень рады. Ідея створити поруч із сонячним годинником цілий комплекс, який міг би привертати увагу відвідувачів містечка, належить відомому миколаївському меценату Аркадію Дабаяну. Спочатку він хотів дещо змінити годинник, зробити сучаснішим. Втім, врешті-решт, зробити це не наважились, адже свого часу це був подарунок Касті від одного з суднобудівних заводів міста. Тому його відреставрували та додали акцентів навколо. Изначально была идея просто разместить необычные скамейки, которые я просто вот путешествуя по Украине видел во Львове, мне очень понравились они. Ну и в общем, подыскивая для них место, мы обнаружили вот то место, где всегда у нас в городке находились Сказка часы наши солнечные. Они все давно работают, только изрядно пострадали от времени и решили, что мы объединим эти две идеи. Сделаем реконструкцию площадки с солнечными часами и здесь же разместим наши скамейки. А лавки дійсно цікаві. Різнокольорові, яскраві, вони приховують у собі і певний сенс. Одна для тих, хто посварився, інша для тих, хто бажає помиритися. Ще одна для закоханих. Сидіти на ній просто так незручно. От і Андрій з Тетяною, подружжя, перевірили, яка вона ця незвичайна лавка. Сподобалось і їм, і їх синові Глібу. Дуже красиво і добре, що зробили так. Нужні, тим більше, якщо привлекаються спеціалісти, які розкажуть, як це працює, чому саме так, чому саме 12 тут, а у нас пол першого вже. Це великий плюс для міста, це
визитные карточки города в будущем могут становиться. Вот мне вот это преломленное понравилось очень. На ней, наверное, загорать очень хорошо на солнышке. Которая соединяет действительно людей. На відкриття запросили справжнього астронома, який розповів гостям історію та принцип роботи сонячних годинників. Цікаво, що церемонія розпочалась о 12-й, а годинник показував 11:30. Пов'язано це з тим, що двічі на рік ми проводимо стрілки на годину вперед або назад. Втім, головних гостей заходу астрономія мало цікавила. На відміну від годинника та лавок, їх вивчали ґрунтовно і уважно. Про те, що є День жінки, День матері, знають всі. А от що є День батька, ви знали? Якщо ні, то ми розкажемо, як його відзначали у Миколаєві. Свято батька, як і День матері, відзначається у багатьох країнах сучасного світу. В Україні це свято тільки починає набирати популярності серед населення. Але є люди, яким на святкові дні лише додається роботи. Професія Костянтина Шпильового безпосередньо пов'язана з порятунком людей. Немножко мешает мне моя работа в общении с семьей, нормальном общении, как это принято выражаться. Не всегда полноценно, да, уделить внимание семье удается, вот, но когда это получается, то мы, в принципе, стараемся очень разнообразно проводить свой отдых, очень разнообразно планировать свой досуг. Як виявилось, для того нечисельного спільно проведеного часу та відпочинку деяким сім'ям не треба летіти до спекотних екзотичних країн. Прогулянка парком в компанії рідних – найкраща винагорода за небезпечну роботу. Мій муж, отець моєго дитини, дійсно чоловік, дійсно глибоко порядочний і настоящий мужчина. Мені добре, комфортно з ним, і я горжусь, что в моей жизни встретился такой человек. Я очень рада, что мы очень много лет уже с ним вместе. З розумінням до небезпечної роботи голови сім'ї та часу, що забирає рятувальна справа, відноситься і донька Костянтина. Я очень люблю свою семью, своего папу. Я вот общаюсь со своими друзьями и могу сказать, что мне очень повезло, потому что не каждый имеет такого папу, как у меня, потому что такого сильного и такого мужественного и любящего, настоящего отца. Я очень люблю своего папу. Он самый лучший для меня. Запорука успішної та люблячої родини, за словами Костянтина, дуже проста. Моє глибоке убеждение, що в сім'ї дуже важна роль як мужчини, так і жінки. Жінка – це хранительниця очага. Але без мужчини, без його допомоги, без його сили, без його плеча – це невозможно практично. Тому, коли мужчини, опять же, це моє мнение, коли мужчини устраняються від виконання якихось там обов'язків по дому, вважають, що це жінська робота, це неправильно. І на сьогодні це вся інформація. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого. Хай щастить!